Так, і до нашої студії сьогодні завітала Ольга Сусленко, речниця регіонального сервісного центру МВС Миколаївської області. Доброго ранку вам. Вітаю в нашій ранковій студії. І, як завжди, ви до нас із актуальною інформацією, те, що нам варто знати. Отже, будемо розбиратися із електронним кабінетом водія, тому що, я думаю, наші глядачі вже трошки підзабули, що, як нам це допоможе у тому, щоб замінити посвідчення водія, взагалі, як нам допоможе електронний кабінет. Тому давайте нагадаємо, що так, це. Електронний кабінет водія, він вже функціонував вже не один рік, це зручний для більшості громадян. Це онлайн-сервіс, в якому доступні послуги сервісні центри МВС. Там громадяни можуть дізнатися як безкоштовно, так і за кошти, інформацію про транспортні засоби, зареєструватися до електронної черги, щоб відвідати сервісний центр МВС. Також можливо замовити індивідуальні номерні знаки. Але я хочу сказати, що нещодавно функції, можливості електронного кабінету водія дещо розширилися, знову-таки, щоб спростити, скажімо так, життя наших громадян, яким потрібні послуги сервіс-центрів МВС. Тож, нещодавно громадяни можуть, сидячи вдома онлайн, на свій транспортний засіб назначити належного користувача. Ми розуміємо, що це не зрозуміло, що це таке належний користувач. Хочу розказати. Значить, належний користувач – це фізична особа, яка має право керувати транспортним засобом, але не є її власником. Тобто, в мене є автомобіль, у нас з вами, Тетяна, є певна домовленість, і я може через електронний кабінет водія назначити вас належним користувачем свого автомобілю. Але автомобіль мій, я законний власник. Для чого це? Для того, що зараз запроваджується фото-відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Якщо ви будете керувати моїм автомобілем і будете порушувати правила дорожнього руху, то адміністративні стягнення за це прийдуть на вашу адресу, і ви будете сплачувати. Ось так. Щоб не я платила як власник за ваші порушення, а ви на порушення, ви платіть. Тобто, якщо там є от практика, там інколи дам другу покататися, так, а він так, там порушив, так, то тепер… А сповіщення приходять до власника. То зараз запроваджується фото-відеофіксація порушень правил дорожнього руху. Для цього, щоб це було зручно, щоб не засмучувати власників автомобіля, для цього є можливо назначити належного користувача. І тож, якщо порушує, то і сплачуйте штрафи. Але бажаємо, щоб ніхто не порушив правила дорожнього руху. Також на один транспортний засіб може бути один належний користувач. Це фізична особа, яка має національне посвідчення водія. Все це можливо пройти авторизацію в електронному кабінеті водія, визначити там термін, на який я назначаю вас належним користувачем. Це від кількох днів або безстроково, або ж місяць чи рік. Також, якщо в нас з вами є домовленість, або у вас є від мене довіреність, або є договір оренди на транспорт, на мій транспортний засіб, то ви можете, хочете бути належним користувачем. І ви, Тетяна, можете також зареєструватися в електронному кабінеті водія, заповнити заяву, додати документи. І мені, як власнику, прийде сповіщення, що ви хочете бути належним користувачем. Я підписую, якщо я згодна, через кваліфікований електронний підпис. Підписую, вам приходить сповіщення, що це підписано, ви маєте право. Або ж я можу вам відмовити. Так, тобто, така є функція для зручності громадян. Тобто, і тепер можна, якщо там будемо кермувати, не возити з собою там цей стопку папірців, так, дозволів, а все це буде в телефоні. Можливо, так, в електронному варіанті. Можливо, через електронний кабінет це все зробити, так що не порушувати. Так. І, звісно, хотілося б дізнатися і про заміну посвідчення, тому що з цим теж проблеми виникають. Так. Як це можна зараз зробити? Теж розширені функції електронного кабінету водія. Нещодавно громадяни вже можуть подати свої документи для того, онлайн, сидячи вдома, подати свої документи, щоб відновити або здійснити обмін посвідчення водія. В яких випадках це робиться? Якщо змінили свої персональні дані, там прізвище, ім'я, якщо ваше посвідчення водія було викрадено або пошкоджено, або ви його втратили, і якщо ваше перше посвідчення, яке видається зараз на 2 роки водіям-новичкам, якщо термін вашого першого посвідчення скінчився 2 роки, і вам потрібно його здійснити обмін. Для цього слід відкрити електронний кабінет водія, знову-таки подати всі документи, які там потрібні, і подати заявку. Наш адміністратор отримує ці повідомлення, ці заяви.
мають право обробляти ці заяви відповідно до закону України про звернення громадян, тобто не більше одного місяця. Але ми розуміємо, що це завеликий термін – місяць, тому ми намагаємося обробляти такі заяви протягом 5 робочих днів. Але якщо буде 6, 7 і 10, то ми не порушимо законодавство. Але намагаються 5 робочих днів. І якщо всі документи подані, все добре, по всім реєстрам наш фахівець перевіряє, зауважень немає. Якщо заявник сплатив цю послугу також в електронному кабінеті водія, це коштує 219 гривень, то ми запрошуємо заявника, щоб отримати своє посвідчення. Але є випадки, коли людина може подати заяву, але наш фахівець може від повідомлення відмови на даній послуги запросити до сервісного центру. Є декілька випадків, це якщо в єдиному державному реєстрі МВС відсутня фотографія заявника, а також якщо не повний пакет поданих документів або інформація в документах відрізняється від інформації в реєстрах, а також якщо в реєстрах або в документах немає інформації про місце реєстрації проживання заявника. Тоді ми запросимо людину до нас в сервісний центр здійснити вже безпосередньо обмін посвідчення водія. Також. Про додаток «Дія»? Так, от додаток «Дія», я думаю, такий нашуміла новина, тому що всі про неї говорять і багато питань стосовно цього. Я знаю, що в перші дні там просто велика кількість українців зареєструвалася, вже скачала собі цей додаток. Як він допомагає зараз водіям саме і от як це все працює? Давайте нагадаємо. Як це допомагає водіям? Я хочу сказати, так, нещодавно це Міністерство цифрової трансформації запровадило цей мобільний додаток «Дія», в якому інформація з реєстрів сервісних центрів була найпершою, доступна для громадян. На мою думку, це дуже зручно, тому що відтепер водіям можливо лише правоохоронцям показати через свій смартфон посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, там є QR-код, вони відсканують, буде вся інформація. Тобто не потрібно носити з собою документи або ж якщо забули документи. Але я хочу сказати, що не у всіх громадян, які завантажать цей додаток, інформація є правильною. Тобто є там неточності, буває, що немає фотографій, або ж не всі в категорії посвідчення водія підтягнулися. Тому, знову-таки, через електронний кабінет водія можливо надати заявку до сервісних центрів, щоб відкоригувати цю інформацію. В електронному кабінеті є така рубрика «Верифікація даних». Відкривають, якщо, наприклад, у вас посвідчення водія, не всі категорії підтягнулися, то через цю рубрику верифікація даних заповнюєте заявку, указуєте причину, що, з якої ви звертаєтесь, що саме вам недоступно в додатку «Дія». Додаєте документи, своє посвідчення водія з обох сторін, відскануєте, відправите. І адміністратор вже знову-таки обробляє заявки відповідно до закону про звернення громадян, тобто не більше одного місяця. Але на уточнення даних наші фахівці намагаються витрачати не більше 10 робочих днів, щоб не дотягувати до місяця, не більше 10 робочих днів. Якщо все добре, якщо всі подані документи є, та фотографія заявника також є, все відповідає дійсності в реєстрах, тоді наш фахівець відкоригує цю інформацію в даних, і ця відкоригована вже інформація підтягнеться, зразу ж підтягнеться до додатку «Дія». Тобто воно вже буде все виправлено і буде все доступно для громадян. Але якщо немає фотографії в реєстрі, якщо інформація в поданих документах відрізняється, або ж знову-таки немає місця реєстрації про проживання заявника, ми запросимо цю людину до сервісного центру, для того, щоб вже не безпосередньо в сервісний центр надати послугу. Але ми сподіваємося, зараз такі заяви до нас приходять доволі багато, вже не одна сотня заяв, але ми все обробляємо, сподіваємося, що це все буде добре, буде все людям доступно. Ну, у більшості я читала на форумах також, там, де обговорюють саме цей додаток «Дія», люди також трошки переймаються стосовно того, що вони надають якомусь додатку всю інформацію про себе, чи не буде воно якось потім причиною, що ця інформація потім піде і почнуть кіберзлочинці цим користуватися. Це питання не до сервісного центру, але я вважаю, що додаток «Дія», ви його ж розробляли фахівці Міністерства цифрової трансформації. Я вважаю, що там є певний захист
бо це звичайно таке питання актуальне, бо це важлива інформація, вона доступна з реєстрів. Я думаю, там є певний захист, який не буде витікати інформація, так що не слід перейматися. Угу. Я б його б не запроваджували. Так, ну але вже активно користуються українці, так, але все одно трошки є проблеми з цим, але в цьому допоможуть сервісні центри. Тому якщо маєте якісь питання, проблеми, то звертайтеся і вам допоможуть вирішити проблеми з тою інформацією, яку ви надаєте саме додатку «Дія». Я вам дякую за ці відповіді. Я думаю, ця інформація дійсно корисна нашим глядачам. Ольга Сусленко, речниця регіонального сервісного центру МВС Миколаївській області. Сьогодні була у нас в гостях. Тепер ви більше знаєте про те, як замінити посвідчення водія через електронний кабінет і як користуватися мобільним додатком «Дія». Я вам дякую.